Реконструкція обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді тривала понад 12 років. Через нестачу фінансування роботи у 2016 році зупинилися. Цьогоріч передбачили додаткові кошти і в жовтні ремонт тут продовжили. А вже зараз роботи в лікарні на завершальному етапі. В оновленому закладі охорони здоров'я буде модернізоване обладнання, котре дозволить швидше діагностувати хвороби, якісніше лікувати пацієнтів з гострими порушеннями мозкового кровообігу, черепно-мозковими травмами тощо. Амбітний проєкт, що реалізовується у межах програми глави держави Володимира Зеленського «Велике будівництво», планують завершити до кінця 2021 року.